відбувається сюди? Швидко, але плавно. Мав жінку і файно їздив, і мав кубки. На трасах максимальна швидкість, яку на санках розвивали, 150 км за годину. Я майбутній чемпіон, і він майбутній чемпіон. Усміхаємося, бо буде поганий заїзд без посмішки. Починаємо знімати про зимові види спорту, і сьогодні я спробую себе на санках. В нашій групі сьогодні нова спортсменка, її звати Алла, похлопайте її. Відчуваєш адреналін, особливо коли йдеш на великі швидкості. Коли ти дитині говориш, куди займатися санним спортом, кататися на санках, вони всі говорять, які санки, як санки, снігу немає. Приходи, подивишся, і вони всі, ну, приходять перше тренування, у них такі емоції, що вони аж підскакують від радості. Ми знаходимося на стартовій естакаді зі штучним намороженням. Вона є на території училища фізичної культури. Вона 7 років не працювала, ми зараз її зробили своїми силами, і от запрацювала, і діти. Деякі діти перший раз побачили, в принципі, лід. Санки важать 24 кілограми. Спортсмен їх носить сам. Попробуємо. Давай. Отак з тої сторони ми беремо і піднімаємо так і ставимо на лід. Пробуємо. Отак. Ого, такі тяжкі. Ну, в залежності для якого рівня, можна купити і за 1500 євро, можна купити і за 20 000 євро. Тепер ми сідаємо, підходимо сюди з боку, переставляємо ногу одну сюди і сідаємо. От, максимально близько сюди. Так. Лягаємо, беремося тут за ручки. Отут є металеві ручки. Де? От. Ага. Ми беремося отак от трьома пальцями. Там для шипів місця не вистачає, та. От, а ті два отак ставимо. Носочки витягнуті. Так. Отак. Плечі опущені. Голова максимально низько, але так, щоб ми бачили щось попереду. Ага. Щоб повернути вліво, ми повинні нажати отут на ріг, це називається рога. Ми повинні не піднімати ногу, нога на санці, ми маємо нажати на цей ріг і потягнути оцю ручку, не піднімаючи плечей. Тільки ми піднімаємо плечі, санки будуть, не будуть керуватися. Готові? Напевно, я не знаю. Ну давай. Перший заїзд. Алла. Перший заїзд. Майже. Як бачимо, що санка хоч трошки від'їжджає, починаємо вже нею керувати. Добре. Плечі опускаємо. Давай. Носочки витягнули. Красота. Значить, справа вліво. Повернула, але ноги так високо не треба піднімати. Тільки ноги від саней не відводимо, то не карате. Контрольний спуск, далі буде старт з іншої точки. Контрольний спуск зараз, так? Це так відповідально. Слухай, на цей раз мені вийшло повернути, так? Трошки. Чуть-чуть вийшло. Ноги на санях тримаємо, ноги... не відводимо нікуди в сторону. Буде більша швидкість, нога відлетить. Три пальці сюди, так. Усміхаємося, бо буде поганий заїзд без посмішки. Чим більша початкова швидкість, відповідно, тим більша швидкість по трасі. Ще коли я тренувався, ходила така легенда, що латвійська спортсменка Віра Зозуля зробила 5000 стартів на сході естакаді і завдяки швидкому старту виграла Олімпіаду в 80-му році. Але нам ще трошки, так. До 5000. Без трьох ще. Голову вище, куди будемо їхати, треба дивитися. Давай. Тормози. Ого, це перший раз. Перший раз, як я сідала в трасу, це було в Кременці, ну, так би їхала на серйозні такі змагання.
то я сідала отаку от. Біля мене стоя Мар'яна Романович, кажу, Мар'яна Романович, я не поїду, я боюсь, руки тако трясуться. Він каже, Мар'яна, розслабся, сядь в санку. Я тільки сіла в санку, він мене тако відштовхнув, і я їду, от, ну просто настільки плавно, от ті, саме головне, от перед стартом подумати, як ти проїдеш. Якщо ти подумаєш, що ти приїдеш нормально, значить ти і нормально проїдеш. Ми їздимо вже в Кременець, Тернопільська область, там вже є санна траса з віражами, де вже більш реальний санний спорт, і там вже ми відпрацьовуємо ну, повністю всю техніку санного спорту. В Кременці траса дерев'яна, таких трас, я, якщо не помиляюсь, є ще в Росії дві траси, а так то всі траси бетонні зі штучним намороженням льоду. Мене вже виходить, я така, типу, вліво, вправо там. Але звідси так швидко було, просто дуже класно. Здавалося, що ця дистанція така довга, вона дуже коротка. Відсотків збірної – це львівські санкарі, то Духач, Стецьків, Смага, Пилипів, Левкович і вся юніорська збірна. Можна? Руки! Це так треба швидко зробити, тут буквально таке спуск. Швидко, але плавно. І коли ми по бортах б'ємося, руки не витягуємо. Я вже злякалася. Так, тому що коли буде рука отак, от який червоний можна борт. Прижати, та, буде. Давай. Зараз я все в голові прокручу ще раз. Старт мені поки що не дається ніяк. Дуже важко зорієнтуватися в голові, типу, окей, так, тут руки, тут ноги, ого, мене вже вправо не тягати проблеми, треба згрупуватися, не знаю, як ми то робимо. Телевізорі це здається, що просто відштовхнутися від ручок, 30 секунд полежали і на тому досить. І чемпіони світу. І ми біжимо кроси, плаваємо в басейні, стрибаємо на батуті, займаємо в гімнастичному залі для координаційної підготовки. Виштовхуємося сильно вперед. Господи! Зрозуміло? Це ж мені тільки, що десь в ногах стригнуло. Раз, два, три, раз. Мене вийшло, мене вийшло. Чи не вийшло? Вийшло, вийшло. Мене вийшло. Я викопила нарешті, я надумалася. Я просто їхала отак напружилася і думаю, я нічого не буду робити. Буду просто їхати спокійно і все. Немає ні одної траси, яка відповідала би європейським нормам і стандартам. Ми маємо, скажімо так, схожий об'єкт на трасу в Кременці в Тернопільській області. Ну, на жаль, він підходить тільки для того, щоб підготувати дітей шкільного віку. За більш якіснішою підготовкою необхідно їхати вже за кордон. В Сіолді в нас така, скажімо, майже домашня вже тренувальна база, і ми ту трасу вже завчили, можна сказати, просто до ідеалу. Але змагання постійно відбуваються на різних трасах.
класах. І знання однієї траси – це далеко до успіху, дуже далеко до успіху. В нас немає ніякої бази, і відповідно для того, щоб направду визначити кращих, ми їдемо в Сігулду, тому що там є нормальна траса, яка відповідає всім стандартам. Проводити чемпіонат України в Кременці немає змісту, тому що на малій швидкості, на маленькій трасі ти можеш бути чемпіоном. Приїхавши на якусь закордонну трасу, ти вже не будеш справляти швидкістю відповідно. Твоє чемпіонство, хіба що ти в Україні чемпіон, а потрібно показувати результати на міжнародній арені. Ми напружуємо так от пальці. Так. І ставимо максимально вперед. Дві одинакові руки. От ми отак втикаємо і відштовхуємося, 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 відштовхуємося. Ні, туди ж не прогинаємося, напряма. Ага. От. Куди руки максимально дійшли, все, далі ні, спина так на місці була, далі руки кинули вперед, то саме. Руки максимально вперед, дитя. Давай, давай. Я як на галерії. Швидше, хоп, хоп. Що ти робиш? Стартую і шагую. Катаємося на санках, тобто там це групи початкової підготовки. Перше, ми будемо їхати просто прямо і вчитись гальмувати. Тобто тут немає якоїсь дороги під горку, щоб ми зупинились, тому ми будемо гальмувати ногами. Це буде перше, після того ми будемо вчитися керуватися. Ми просто будемо їздити змійкою зліва направо. І коли ми вже це все подужаємо, ми будемо їхати зі старту до фінішу. Поїхали. Майже. Добудь-ба. Можна. Є. Зрозуміло. Мені хотілося ще швидше їхати. Ще швидше? Так, правильно. Тільки дивись, щоб санка легше управлялась, треба просто ноги вище підняти, щоб вони не волоклись. Натискати отут вище трошки. Не викручуватись в санках, рівненько лежиш. Давай. Я спробую. Чекай. Поїхали. Останні роки ми, в принципі, їдемо з ранньої, починаємо тренуватися з ранньої весни до пізньої осені. Зими в нас як такої нема, то в нас основні тренування тепер проходять на роликах. У нас траси немає, тому тут діти вивчають всі ази самого спорту, управління самими. Не викручуйся в санках! Каже тренер, що все кльово, але треба трошки нижче голову, тоді опір повітря менший, та, і ти швидше їдеш. Тут борються за тисячні секунди, як на Формулі 1. Але там так летіло, власне, на повороті, така влітаю, хоп, повертаю, раз, два. Ну, дуже класно, коли відчуваєш, що ти керуєш санями. Фініш, ти бачиш фініш, тоді треба голову так лежити, бо в тебе йде така штука, коли вітер тебе тормозить і в тебе менше часу. Добре, добре. Тут швидкість, я думаю, максимальна кілометрів 40-50. А на трасах яка швидкість? На трасах максимальна швидкість, яку на санках розвивали, 150 км за годину. Траса вільна, можна стартувати.
була така опасність, знаєш. Я тут вилетіла чуть така біля бордюру, така шух. Я майбутній чемпіон, і він майбутній чемпіон. Ми тренуємося з ним вже півроку. Ми вже знайомі, він зі мною в класі вчиться, з нами ще один хлопчик вчиться. Хочемо побажати йому, щоб мав жінку і файно їздив, і мав кубки. Ми відкриті для всіх дітей, набираємо дітей з 8 років. І забезпечуєте і санки, даєте? Заняття всі безкоштовні, ми даємо екіпірування, санки, і заняття проходять 3 рази в тиждень для початківців. Саме спорт – це не забавка, це олімпійський вид спорту. І незважаючи на те, що в Україні немає санної траси, санкарі продовжують розвиватися і їздити на змагання. Тому дуже хочеться, щоб в Україні з'явилась нарешті санна траса.